Людей в цій країні, вони мають кожного свого Бога. І сьогодні це є нормально і привично для людей цієї країни казати God bless. І тебе ніхто не осудить, якщо ти скажеш God bless. Але я хочу сказати слава нашому Богу, якому Богу, дорогі брати і сестри, живому Богу, як вже підказує брат Пастер. Цьому, котрий, має дуже багато імен, яких неможливо перелічити. Це ім'я є Бог сильний. Отець з вічності, князь миру, Його ваяфи, Його варі, Його Венісі, Бог сильний в бою, Бог Саваот, який воює за нас і усилює, підсилює наші руки для бою. Такому Богу я сьогодні хочу дякувати і славити такого Бога. Ми сьогодні знаходимося в його домі, в домі Божому. Ви знаєте, для когось це привично, для когось це можливо автоматично, але я вірю. Що це є велика привілегія сьогодні бути в Домі Божому. І вона не кожному дана. І прийде час, можливо, коли, коли ми зрозуміємо повноту цього, коли ми зрозуміємо те, що ми мали і не цінили, можливо, і не дорожили, багато людей, особливо, які є, можливо, на одрах хвороби. Я не говорю про невіруючих, про віруючих. Вони говорять, як би я ще хоч раз хотів бути в Домі Божому, бути разом з дітьми Божими. Прославляти його. Сьогодні є мода не йти в церкву, сьогодні є мода сидіти біля комп'ютера, так звана, ми вже не один раз говоримо, нагадуємо це, так звана така всесвітня церква, яка нараховує безліч людей. І люди вони цим гордяться, що вони в такій великій церкві. Але це є просто ця суха пожива, яку, як ми говоримо, як просто люди сидять і вони в сухом'ятку. І їхній внутрішній чоловік пізніше він хворіє. Так само, як чоловік фізичний, коли ти, корми, коли ти якраз кормишся тим, що не є від Бога, що не є живе, що не є пережите. І ми сьогодні в Домі Божому знаходимося, і я задаю собі таке питання, яка ціль мого приходу або яке є моє бажання? Я думаю, що ніякої речі ми не робимо без цілі, без якогось бажання. Коли ми йдемо на роботу, в нас є бажання, в нас є ціль заробити гроші. Коли ми йдемо в магазин за покупками, в нас є ціль щось придбати. Коли ми їдемо в відпуск, в нас є бажання і ціль відпочити. Можливо, підзарядитись, тому що нам це потрібно. І тому подібне, дорогі брати і сестри, в нас є ціль на кожен день в нашому житті. Яка ціль? Я просто скажу про себе, моя ціль сьогодні. Прославити нашого Господа тут на цьому місці. Моя ціль наповнитися цією благодаттю, отримати від нього це слово. Моя ціль сьогодні бути разом в присутності, бути в'єднані з моїми братами і сестрами, насолоджуватись, бути в Його присутності, отримати від Нього це живе Слово, отримати це свіже помазання. Моя ціль прославити Його. Моя ціль говорити. Це слово і передати, це слово, яке Бог довірив сьогодні передати. Я вірю, це є бажання в багатьох. Те, що я назвав, перерахував, набагато більше можна перерахувати. Я вірю, що в більшості, я не знаю за всіх, але в більшості це є бажання якраз і ця ціль, чому ми сьогодні прийшли на це місце. Псалом 77-й, перший вік, говорить: послухай, мій люду, науки моєї, нахили своє вухо. До слів моїх. чи готові ми сьогодні, дорогі брати і сестри, слухати Його Слово? І так ми прийшли сьогодні в Дім Божий. І ми будемо слухати Слово Боже. І ми так робимо це з місяця в місяць, з року в рік. Але чи ми задавали собі питання, чи ми задумувалися над цим? Наскільки це є важливо, наскільки це є серйозно? Що ми приходимо в Дім Боже і слухаємо Слово, яка велика відповідальність є на нас, на тих, хто слухає це Слово, дорогі брати і сестри. І я би хотів сказати, що це є дуже серйозно бути в домі Божому і слухати це Слово, як я вже сказав, що це є велика привілегія, і це не кожному дано. Івангія від Івана. 12 розділ є написано таке місце. 12 розділ, 47, -й, 48 -й вірш. Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу. Сам Ісус говорить це слово. Бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. І я би хотів наголосити якраз. На цю другу половину цього 48-го вірша, те слово, що я говорив, говорить Ісус, останнього дня воно буде судити Його. Дорогі брати і сестри, дуже велика відповідальність бути в Дому Божому і слухати Слово. Тому що прийде час, як говорить Ісус в Євангелії від Іоанна, що одного дня Бог запитає, як ти слухав це Слово, і це Слово, воно буде судити тебе. Якщо ти його не прийняв з вірою, якщо ти його не передав, тому що ми, це є наша ціль, це є те, що Господь, для чого Господь нас поставив тут, на цьому місці і на цій землі. І також ще одне місце подібне, це є послання до євреїв, 12-й розділ. Є подібне слово. Також 12-й розділ, 18 вірш. з 18 по 29 я буду читати вибірково. Тут дуже великий текст. Бо ви не приступили до гори дотикальної, то до палючого вогню, і до Хмари, і до темряви, та до бурі. 22 22-й вірш. Але ви приступили до гори Сіонської, і до міста Бога живого, до Єрусалиму Небесного, і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первонароджених на небі написаних, і до судів всіх до Бога і до духів удосконалених праведників, і до посередника нового заповіту, до Ісуса. і до Покроплення крови, що краще промовляє, як авелова. Глядіть, не відвертайтесь від того, хто промовляє, бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі, то тим більше ми, якщо зрікаємось того, хто з неба звіщає, що голос його захитав тоді землю, а тепер обіцяв та каже, ще раз захитаю не тільки землею, але й небом. А ще раз визначає заміну захитаного, як створеного, щоб. Щоб зостались ті, хто непохитний. Отож ми, 28-й вірш, приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитиме Богу з побожністю зі страхом, бо наш Бог то палючий вогонь. Амінь. Як я вже сказав, що це є дуже серйозно і дуже важливо бути в Дому Божому і слухати Слово Боже. тому що прийде час. Коли ми дамо відповідь за кожне слово, яке ми не тільки говоримо, як Слово Боже говорить, а те, що ми чули. І знаєте, коли я дивлюся навколо нас, я не говорю про нашу церкву, я дивлюся в загальному на християнство останнього часу. Я дивлюся, як люди сьогодні йдуть в церкву так в розвалочку, можна так сказати, як ми говоримо таке не академічне слово. Таке налегке, як кажуть, знаєте, по-російськи, люди йдуть, хто з попкорном, хто з кавою, а ще саме гірше, вони йдуть своїми гріхами нерозкаяними, йдуть в Дім Божий. І коли я дивлюся на це, і більше цього, коли дивлюся, коли в домах Божих люди, люди сьогодні святкують ці безбожні свята, цей Халовін. І більше цього, коли дивлюся, коли деякі деномінації і церкви, які понаставляли або поставили, я не суджу, я говорю те, що ми бачимо на сьогоднішній день. Ми не маємо права це судити. Ми не маємо права, тільки Христос є суддя. І Він навіть говорить, ми читали, що Він ще прийшов не для цього, щоб судити. Але коли дивишся, коли ці церкви, деномінації, вони понаставляли цих безбожних людей, беззаконників з перевернутим розумом, які цього навіть не скривають, ви знаєте, мені чисто по-людськи стає страшно. Стає страшно за наше майбутнє покоління, за наших дітей. І ти думаєш, Господь, чому так? І ми бачимо, як збувається слово слово Боже, яке говорить, що виберуть собі вчителів, які будуть лестити їхньому слуху. І ми бачимо це. Це не те, що колись говорили 2000 років, це ми бачимо на сьогоднішній день в нашому житті. І тоді починаєш розуміти апостола Петра. І в першому посланні святого апостола Петра в четвертому розділі. Є записані такі слова, бо час уже судро розпочати від Божого дому, а коли він почнеться перше з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії. А коли праведний ледве спасеться, то безбожний та грішний, де зможе з'явитись? Оце є дуже сильне слово, брати і сестри. Як я вже сказав, коли я дивлюсь, коли я просто аналізую це беззаконня, яке є навколо. І мені просто, і навіть не просто, а від всього серця хочеться дякувати Богу. Хочеться дякувати Богу за нашу церкву. Хочеться дякувати Богу за тих, з ким ми спілкуємося, що ми на сьогоднішній день збережені ще від цього беззаконня, що ми маємо це чисте словесне молоко, як говорить апостол Павел. Що ми маємо сьогодні ще силу Духа Святого, яку ми бачимо, яка діє в наших церквах. Ми не говоримо про якісь, ми нікого не осуджені, не маємо нікого на увазі конкретно, але ми бачимо це є. І це є присутнє навколо нас в церквах, які можливо оточують, про які ми чуємо, які ми наблюдаємо по телебаченні чи по інтернету, яке беззаконня кругом проповідується. І думаєш, Господь, доки ти будеш терпіти? і... і в Соборному святому посланні апостол Петро він говорить, що прийде цей суд, і він почнеться з дому Божого. І він нас попереджує, і він нас застережує. і Він говорить: якщо він почнеться з дому Божого, то де тоді будемо? Якщо, якщо ледве спасеться праведний, то що буде робити безбожний? Що він скаже тоді? Чим він оправдається? І ви знаєте, ми останній час, коли ми наблюдаємо, коли ми слухаємо. Коли ми придивляємося, які, е, які наші служіння, слухаємо Слово Боже, я бачу, як Господь він просто нас очищає. Він обновляє, Він освячує. Він веде нас до освячення. Хто був на останній домашній, е, не на домашній, на домашній групі е, декілька тижнів тому ми говорили про страх Божий, про Його благоговіння. Хто був на останній нічній молитві? Ми говорили про покаяння, ми каялися перед Богом. І ми деколи порою, можливо, говоримо. Що можу я зробити? Але був такий муж Даниїл, муж Божий Даниїл, який один, який був вигнанні, який був так само іммігрант, подібний до нас. Не по своїй волі він був в цьому Вавилоні. І він один заступався за Божий народ. І він молився і каявся, і Бог дав йому відповідь. Він каявся за весь народ, а в нас є набагато більше. І ми маємо право сьогодні. Більше цього ми не маємо право просто каятися. Це є добре, коли ми визнаємо свої гріхи і каємося. Більше цього, слово Боже в новому заповіті говорить, що ми маємо право і маємо цю владу, і Бог нам дав цю владу наступати на всяку силу ворожу і протистояти цьому, що сьогодні якраз входить в церкву, дорогі брати і сестри. Ми маємо цю силу Духа Святого, як я вже сказав, який нас веде, який нас тримає, який благословляє, який милує, прощає, нас становляє. Що не дав нам Дух Святий сьогодні, дорогі брати і сестри, для нашого життя і побожності, для святого нашого життя. Ми все маємо необхідне в духовному нашому плані. Я вже не говорю про фізичне, що ми маємо надлишок, як я вже говорив одного разу, що ми можемо біля себе ще у п'ятьох чоловік чи нагодувати. Ми в духовному плані. І давайте ми будемо цінувати цим. І на нас сьогодні обов'язок, дорогі брати і сестри, що ми це все не просто тримали це для себе. Щоб ми йшли і проповідували це слово, яке Бог доручив нам. Тому що прийде час, Він спитає нас за це слово. І наш обов'язок сьогодні передати це майбутньому поколінню, нашим дітям, навчити. Ви знаєте, я зауважив останній час, наша молодь чудова, я це проповідую, і це є так. Але моє бажання, що ми також молилися по наших домах, на наших домашніх групах, щоб вони глибше вникали в слово Боже. Тому що вони є хиткі, їх може диявол дуже легко звести. Вони більше склоняються якраз до цієї форми. Я не говорю, що вона є погана, але більше до цієї форми, яку ворог душі людської хоче насадити в цій країні. Ви знаєте, сьогодні з церков люди поробили різні шоу, театри, цирки. Але я би хотів, щоб ми мали цей страх і благоговіння, тому що так вчить нас слово Боже, щоб ми приходили не просто так собі в розвалочку, а щоб ми приходили в в втремтіні в нашому серці. Перед Бога на Його святе місце, в церкву Божу, в дім Божий. Він сказав, мій дім назветься Домом молитви. І, дорогі брати і сестри, і ми, я знаю, що ми цього не втратимо тільки тоді, коли ми будемо стояти постійно. І порой ми задаємо собі питання, для чого стільки молитв, для чого стільки зібрань, для чого стільки активності? Ці церкви, про які я говорив, які сьогодні втратили, можливо, це. Вони не зразу це втратили. Тому що одного разу диявол їх обманув. Їм здавалося, що вони йдуть правильною дорогою. Ви знаєте, крика, книга пророка Соломона, 14 розділ, 12 вірш, він говорить, доволі є шляхів, що нам здається правдиві. Та кінець їх дорога до смерті. І дияволу вдалося їх обманути, що їхня дорога є правильна. Десь щось втратили, дорогі брати і сестри. І коли ти дивишся на церкви, які мають просто дея... деякі люди, вони так привикли просто приходити раз в неділю в служінні. Я розумію, я нікого не осуджую. Можливо, хтось не може, хтось в дорозі. Але є люди, які мають можливість час, але вони нехтують цим. І якраз тоді втрачається. Але коли ми будемо стояти в проломі, коли ми будемо стояти в молитвах, це є дуже велика сила. Тому що, як вже було сказано братом Василем: ворог тремтить і він втікає і буде ховатися. Він буде шукати якраз цей... Він буде шукати цей захист десь, можливо, в цих ущелинах. Він буде шукати в цих безводних, як написано, в місцях, тому що йому не буде місця в Домі Божому, там, де діє сила Духа Святого, дорогі брати і сестри. Наша ціль передати це нашим дітям, передати це наступному поколінню, не передати традицію, не передати форму, не передати навіть мову, це добре, це є потрібно. Але передати якраз це живе слово, істинне, чисте і святе Боже Слово. І це є дуже важливо. дуже важливо. І ми повинні над цим працювати. І ми повинні триматися цього слова і передавати далі Слово, якого ми отримали від наших попередників, від наших батьків. Можливо, порою ми їх не розуміли, порою осуджували. Але вони старалися всіма силами нам це передати, і по сьогоднішній день це стараються робити. Так яке слово ми хочемо чути, дорогі брати і сестри, сьогодні в нашій церкві, в Домі Божому, на наших молитвах, на наших служіннях? Я вірю, я знаю, що більшість більшість з нас ми хочемо чути якраз іменно це слово, яке є від Бога. Сам Господь говорить через пророка Єремію, 23 й вірш. 23 розділ. 28 вірш. Той пророк, що йому снився сон, нехай розповідає про сон. А з яким моє слово? Хай каже про слово правдиве моє. І 29 й вірш. Хіба слово моє не таке, як огонь? Говорить Господь, як молодь, що скелю розлупує. Слава нашому Богу. А в посланні до Євреїв, 4 розділ, 12 вірш, автор говорить, бо слово Боже, живе та діяльне, гострічого, гостріше від усякого меча обосічного, проходить аж до поділу душі і духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та намірі серця. І коли якраз пророк Іремія, Господь через пророк, Господь говорить до пророка Іремія, до ізраїльського народу, він говорить, що коли пророк він отримує цей сон, він повинен говорити це як сон. А коли я даю слово своє, в іншому місці Господь говорить, що слово моє воно даремно не йде і не повертається, воно даремно. Воно робить свою роботу. І Господь говорить, що слово моє, нехай воно правдиво передається і говориться. І тому ми сьогодні, я, я вірю, ми хочемо слухати таке слово, яке є від Бога, чисте, словесне молоко це слово, яке потрібно нам на кожен день в нашому житті. І я сьогодні хотів би говорити коротко слово Господнє, яке є записане в Євангелії від Луки, в 13 розділі. З першого по дев'ятий вірш, ми прочитаємо цей текст, ми його дуже добре знаємо. 13 розділ Івангелія від Луки, Перший, з першого по дев'ятий вірш. З того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про Галіліян, що їхню кров палац змішав був з їхніми жертвами. Ісус же сказав їм у відповідь: Чи ви думаєте, що оці Галіліяни, що так постраждали, грішніші були від усіх Галіліян? Ні, кажу вам. Та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Або ті вісімнадцять, що башта на них завалилась, була всі логами і побила їх. Чи думаєте, що ті винні були більше за тих, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, загинете всі так. І він розповів оцю притчу один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево, і прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав Венереві: От оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу, зрубай його. На що й землю марнує воно, а той йому відповідь каже: Позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. Це слово, яке сьогодні я би хотів передати, яке я вірю, Господь дав це слово сьогодні для нас. Кожен раз я говорю Господь, я говорю це для себе в першу чергу, і я це слово для себе говорю також. Я говорю, Господь, яке слово потрібно? Потрібно для мене, потрібно для народу Божого. Не просто слово утіхе, яке ми деколи хочемо чути, що нам так все добре, Бог любищий. Це є сьогодні популярно проповідувати. Бог всіх нас любить, Він прощає. Замінені вже деякі люди стараються замінити ці слова. Вони говорять, що просто провина, замість гріха вони стараються замінити це слово гріх. Але сьогодні. Я би хотів, щоб ми якраз отримували це слово, яке Господь хоче сказати, хоче сказати нам. І сьогодні я би хотів говорити на дуже просту тему, але так необхідну тему останнього часу. Вона є дуже проста ця тема. Її проповідував Іван Хреститель, коли він вийшов на служіння. Її проповідував Ісус Христос. І ця тема покайтесь, бо наближилось Царство Боже. І якраз з контексту, коли не покаєтесь. То загинете всі так. Дорогі брати і сестри, можливо, хтось сьогодні скаже, скільки вже можна нас каяти на кожному служінні, покайтесь, покайтесь. Але я вірю в це слово. І, можливо, хтось скаже, що це слово воно є для грішників, котрі ще не прийняли Ісуса Христа свого Господа і Спасителя. Але коли я читаю цей текст, 13 розділ Євангелії від Луки, я бачу, що це є слово для віруючих людей. Так, безумовно, це слово, воно перш за все було для ізраїльського народу. Тому що Господь порівняє ізраїльський народ з цією смоковницею. Ми бачимо, прийшли тут, якраз тут написано, навіть не говориться, хто ці були люди. Тут написано, того часу прийшов, прийшли дехто до Ісуса Христа. Був такий момент в, Ісус, в житті Ісуса Христа, де до нього підійшли якісь люди, де він, можливо, сидів, відпочивав, можливо, він був в дорозі. І, він, і вони приносять йому звістку, новину. Тоді не було інтернету, не було газет. Але я вірю, ця звістка вона дуже скоро розповсюджувалась. Пелат змішує кров галі, галілеян. Історія не говорить конкретно, що це був за випадок, що це було. Але Пелат він змішує, скорше всього, що ці Галілеяни вони прийшли в Єрусалим, в храм Божий, так говорять історики. І вони приносили ці жертви. І просто вони постраждали, вони були вбиті. І Пелат, він змішує їхню кров з цими жертвами, які вони приносили. І Христос дає дуже дивну відповідь для цих людей. Він не говорить, о що це є диктатор, Бог його покарає. Ні. Він говорить, дуже, дає дуже дивну відповідь. Він каже, чи ви думаєте, що ці галілеяни, які так постраждали, що вони були грішніші за всіх галілеян? Ні. І далі він їм далі говорить вже іншу звістку, яку він вже також знав. І він говорить: або ці 18 людей, на яких впала ця Сіламська башта, яка була в Єрусалимі, каже, ви думаєте, що цих 18 вони були грішніші від всіх людей, які живуть в Єрусалимі? І ні говорить, але якщо не покаєтесь, всі так загинете, дорогі брати і сестри. Слово Господнє говорить сьогодні дуже чітко і дуже конкретно. Що нам потрібне покаяння, дорогі брати і сестри. Я не говорю про покаяння, яке дається Богом один раз в житті. Це покаяння, яке, про яке ми сьогодні трошки поговоримо взагалі. Що таке покаяння? Я хочу нагадати. Я знаю, що ми всі знаємо, ми це все розуміємо, що таке покаяння. Я не говорю, що коли людина відвертається від гріхів, він, вона міняє свого господаря від, від цього господаря від цього сатани і вона приймає Господа як свого Спасителя. Я говорю про це покаяння, коли людина. Якраз вона і тоді приймає рішення приймає рішення служити Богу, віддає своє е, життя для служіння Господу. Що таке покаяння? Перш за все, це є, це є відречення, від від або коли людина відказується від самооправдання і вона признає свою гріховну натуру і вона повертається до Бога. Це якраз коли людина відвертається від свого минулого образу життя. Образу своїх думок. Це є покаяння. І кожен день ми, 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 ми согрішаємо, так слово Господнє говорить, що хто говорить, що Він не грішить, він є неправдомовець. Кожен день ми согрішаємо. І Давид, і хто не вірить мені, можете заглянути в псалми протися по псалмах Давида. Скільки раз він каявся, і як глибоко він каявся перед Богом. Покаяння, безумовно, дає тільки Бог. Покаяння, воно тісно пов'язане з вірою. З переродженням, з народженням і з хрещенням. Ми це знаємо. Я не хочу сьогодні говорити якраз імеро про ті аспекти. Але ми знаємо також, зі Слова Божого, ми читаємо, що віра без діл, вона є мертва. Апостол Яков він пише це в своєму посланні. Я просто молився, і Господь мені сказав: а покаяння без діл, без плодів, воно також мертве, дорогі брати і сестри. Ми можемо сказати на це амінь. Я можу сказати на це амінь. Бо каяння без діл або без плодів, воно є мертве. Про що говорить якраз євангелист Лука в, своєму, в своїй цій притчі, якраз в своєму Євангелії? Ви знаєте, вчора мені позвонив один чоловік. Він каявся, і він говорив: я вибачаюсь, тому що я обманював тебе. Він працював деякий час. Я підроблював деякі документи, я обманював тебе. Я кажу, ти думаєш, що я цього не знав? Я давно це знав. Він багато разів вже каявся, він багато разів пробував почати нове життя, але йому тяжко це було. Йому тяжко це дається. І він каявся, я кажу, я це знаю, тому що слово Господнє говорить. Багато людей, які просто приходять на служіння, або які з віруючими людьми працюють, вони думають, що віруючі люди, вони такі якісь, не, можна сказати, нерозумні. Їм так, що вони обманюють. Але слово Боже, мені здається, в притчах написано, що безбожник, безумний, він в своїх очах сім раз мудріший. Він в своїх очах. Але це тільки в своїх очах. Бог відкриває це набагато раніше, ніж чоловік до чоловіка це доходить, що ти вже знаєш про це. І я сказав, я прощаю тебе. Але я йому сказав. Що я тобі не повірю, поки я не побачу плодів твого покаяння. Багато раз каявся, багато раз ти каявся і просив пробачення. Але я тобі не повірю, поки я не побачу плодів твого покаяння. Тому що покаяння без вір, без вір, покаяння без добрих діл, без добрих плодів, воно не має результату, воно не є улюблене, воно не є любе Богу. Коли ми покаялися, коли ми любимо нашого батька, коли ми покаялися, коли ми згрішили перед Ним, ми хочемо, принести йому, ми хочемо принести йому приємність, ми хочемо показати добрі наші діла, ми хочемо робити наші вчинки. І це якраз є ці добрі плоди, які Христос не побачив якраз в цієї смоковниці. Ця притча про смоковницю, яку я прочитав. Яка є записана в Луки 13 розділу, розділі, вона якраз також стосується і тих, дорогі брати і сестри, хто і віру в Ісуса Христа. Але не хоче відмовитися від своїх гріхів, і Він не може принести цей плід. Це є дуже небезпечний стан, тому що прийде час, коли Божа благодать вона буде просто забрана від цієї людини. І буде покарання без жалю. Євангелист Лука також в, 13, в третьому розділі описує якраз подію, коли Іван Хреститель вийшов на своє служіння. І третій розділ, восьмий вірш, він е, говорить слідуюче слово, ми знаємо цю історію, коли приходили до Івана Хрестителя каятися різні слої людей. І він говорить: отож. Чиніть гідний плід покаяння. І не починайте казати в собі, маємо батька Авраама. Бо кажу вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Якраз те, що я сказав, буде час, коли благодать Божа, вона просто буде забрана від цієї людини. І 9-й віржень про це говорить, бо вже, от, бо вже он до коріння дерев і сокира прикладене. Кожне дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та до огню. Буде вкинене. Амінь. Слава Богу, дорогі брати і сестри. Ми порою вважаємо, ми говоримо, що Бог наш добрий, Він любичий. Так, але Слово Господнє говорить, як ми вже читали в Єремії, що, є, що Він є цей вогонь, палючий вогонь. Він є цей мед, який проникає до розділення душі і духа. І він судить наші помири і наші думки. І добре, коли ми приймаємо це слово. Добре, коли ми беремо це слово до уваги. Я не говорю, що ми всі грішники. Ні, я говорю, що. Багатьом з нас потрібно переглянути своє життя. Соломон говорить, як я вже прочитав, це є книга приповістків Соломонових. Доволі є шляхів, що нам здаються правдиві, та кінець їх це дорога до смерті. Дорогий брат і сестру, Мій час підходить до закінчення, ще буде проповідь головна. Я би хотів просто сьогодні. Задати тобі таке питання. Кожному, хто є присутній, можливо, хтось дивиться, хтось буде нас дивитися по онлайн, якщо буде транслюватися. Можливо, сьогодні твій духовний стан перед Богом, він є не такий, який був раніше. Переглянь його сьогодні. Можливо, ворогу вдалося тебе обманути, і твої дороги здаються, вони правдиві, здаються, в твоїх очах вони здаються правильними тобі. Але ти вже далеко зайшов, ти зійшов. І в тебе немає цих плодів. В тебе було покаяння, але пройшов час, і ти збочив. І тобі здається, що ти ніби на добрій дорозі, але ти давно відійшов від свого Господа і Спасителя. Перевір, перевір зі Словом Божим. Як Давид говорить, Господи, випробуй мене, чи я є на правильній дорозі. Скажи, Господь, випробуй мене. Возьми слово Боже, перевір. Якщо ти не довіряєш, можливо, церкві, можливо, ти не довіряєш братям, які проповідують, це твоє право. Возьми слово Боже, перевір. Молися Господь тобі відкриє. Можливо, ти давно втратив цей контакт з Богом, дорогий брат, дорога сестру. В тебе немає цього плода, як в цієї смоковниці. І це говорить, що тобі потрібно покаятися. В тебе тільки гарне листя. Ви знаєте, смоковниця це є дуже цікаве дерево. Я трошки читав про смоковницю, я думаю, ми, можливо, знаємо. Що десь в лютому починають зав'язуватись плоди. І тільки березні-квітні появляється листя. Спочатку зав'язуються плоди. І ми знаємо притчу, коли прийшов Христос, він побачив, смоковниця була гарна, Смоковниця, було багато листя. І я думаю, він навіть не підійшовши, він вже знав, що там немає плодів. І він просто прокляв написано це дерево, і воно усохло. Оце це є страшно, дорогі брати і сестри. Щоб ми не дай Бог оказалися в такому стані. Щоб було гарне листя тільки, а жодних плодів. Ви знаєте, я хочу просто сказати по-простому. Можливо, є люди, які сприймуть, не приймуть, не приймуть це слово. Але я хочу просто сказати простою, простою такою мовою. Не проскочиш, дорогий брат, дорога сестра. Не проскочиш. В Царство Боже так не проскочиш. Якщо в тебе не буде плодів, не проскочиш. Написано дерево, яке не приносить плоду, воно зрубується і кидається в вогонь. Слово Боже говорить нам, не обманюйся людину. Те, що сієш, те пожнеш. Це є дуже серйозне слово сьогодні, дорогі брати і сестри, до кожного з нас, до мене, до кожного з нас. Я не маю бажання сьогодні когось судити, але я говорю те, що Господь положив мені на серце. Я вірю це слово потрібне сьогодні для нас, дорогі брати і сестри. Просто ти дратиш даром час. Мені шкода таких людей, які самі обманюють себе. Вони ходять в церкву багато, десятки років. Я не говорю про тих, що, можливо, тільки прийшли, і ще, можливо, вони, як в іншому місці, апостол Павло говорить, що їм ще потрібна ця пожива, така як молоко. Це є інше молоко, не це словесне молоко. А їм вони ще не розуміють цієї, вони можуть ще сприймати цю тверду поживу. Я говорю про тих, які багато років йдуть за Господом, але які не мають цих плодів. І нам потрібно це, пере, це перевірити своє життя. Мій меседж сьогодні якраз до цих людей, які не мають плода, які просто руками ходять, просиджують, як ми кажемо, протирають свої штани в церкві. Ці люди обманюються, і мені їх просто жаль. Але слово Господнє говорить, якраз в 13 розділі, і Лука, він передав це слово. І він говорить: і є ще шанс, ще не все втрачено, дорогий брат, дорога сестра. Але шанс невеликий. Ви знаєте, прийшов господар, і він нічого не казав. Він каже, зрубай це дерево. Я приходжу три роки і не бачу плода. Але сьогодні Христос, який вмирав за тебе який вмирав за мене, цей добрий виноградар, він сьогодні ходатуйствує, Він заступається перед Отцем Небесним. І Він говорить, залиши ще, можливо, на один рік. Можливо, Господь дає ще шанс сьогодні комусь, я не знаю. І Він говорить, ще один рік. Я даю тобі ще один шанс. І Ісус, Він хоче працювати над тобою. Він каже, цей виноградар, я обкупаю його. Я переверну цю землю, зроблю м'якшою. Я змякшу, можливо, його серце. Я обложу його цим гноєм, цими поживними речовинами. Якщо пройде рік, і воно не дасть плоду, тоді зробаєш. Дорогий брато, дорога сестра. Можливо, це слово просте? Але я вірю воно потрібне сьогодні. Переглянь своє життя. І не відкидай слово Господнє говорить, коли, ви чує, коли ти чуєш слово Боже, не роби, своїм, не роби своє серце жорстоким. Можливо, це є попередження для когось, можливо, це останній шанс. Я би хотів, щоб ми коротко помолились. Я знаю, немає часу, але в мене просто на серці є це бажання, щоб ми сьогодні помолилися. Дорогі брати і сестри. Якщо хтось хоче, він може виходити на покаяння. Моя, не, моя ціль є не сьогодні когось вивезти сюди і показати, щоб хтось покаявся. Ні, хтось може на місці просто каятись в своєму серці, переглянути своє життя.